Привіт усім слухачам! Сьогодні ми зануримося у світ українських весняних свят. Специфіка моєї родини полягає в тому, що ми не є релігійними. Тобто Великдень для нас – це перш за все традиція, спосіб згуртуватися та відсвяткувати прихід весни. Це такий собі елемент культурного дозвілля, тобто вільного часу, який ми проводимо з користю та задоволенням. Увесь підготовчий процес починається ще в Чистий четвер. Назва говорить сама за себе. Ви маєте навести лад у домі та очистити думки. Але найцікавіше починається потім. Чи чули ви коли-небудь про різницю між крашенкою та писанкою? Якщо крашенка – це просто пофарбоване яйце, то писанка – це справжній витвір мистецтва, який потребує неабиякої витримки. Для створення писанки вам знадобиться писачок. Це спеціальний маленький інструмент із лійкою для воску. Суть техніки полягає в тому, що ви берете гарячий бджолиний віск і малюєте ним на білій шкаралупі певний орнамент, тобто систему візерунків, які мають своє значення. Після цього ви маєте занурювати яйце у фарбу, опускати його повністю в рідину. Ті місця, що покриті воском, залишаться білими. Потім ви додаєте новий віск і знову кладете яйце в інший колір. Так створюється новий шар кольору. Важливо розуміти послідовність від світліших відтінків до темніших. Це дуже кропіткий процес, де кожна помилка може зруйнувати всю роботу. Коли малюнок готовий, віск обережно плавлять над вогнем. І перед вами постає неймовірна краса. Зараз я бачу, як важливо зберігати ці знання. Ви маєте зрозуміти, як працює віск. Він не повинен бути занадто рідким або дуже твердим. У вас є лише одна спроба, щоб провести лінію. Тож, друзі, зверніть увагу на ці деталі наступного разу. Спробуйте і ви хоча б раз розписати яйце власноруч. Пам'ятайте, що це не просто малюнок, а спосіб зупинити час і зосередитися на моменті тут і зараз. Я вперше спробувала цю техніку лише декілька років тому. Раніше в моєму дитинстві все було значно простіше. Були популярними пластикові рукави, які просто стискаються під впливом укропу і набувають форми яйця. Це був такий собі спосіб швидко монетизувати свято для лінивих. Але потім мені захотілося наслідувати, тобто копіювати або повторювати справжні стародавні техніки наших предків. Минулого року я навіть пішла до церкви, щоб освятити свій кошик. Це був цікавий досвід, бо я зробила це вперше у 32 роки. Священник кропив усю їжу святою водою, і я відчула якусь особливу причетність до нашої спільноти. Також я згадала свої шкільні роки. У нас був предмет труди. Це якийсь рудимент минулого, де дівчат вчили бути справжніми господинями. Пам'ятаю, як ми шили в Страсну п'ятницю, хоча всі казали, що це заборонено. Вчителька тоді зовсім не зважала на наші прохання відпочити. Якщо ви бажаєте глибше зануритися в тему, я додала всі необхідні посилання на згадані матеріали у закріплений коментар. Як ви вважаєте, чи обов'язково бути релігійним, щоб дотримуватися великодніх традицій? Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей у наших подкастах.